понеділок, 14 вересня, надійшла частина коштів на рахунки «Нафтогаз України» – більше 2 мільйонів гривень. Ця інформація пізно увечері з'явилася на офіційному сайті Черкаської облдержадміністрації. Її повідомив очільник області Сергій Сергійчук. Спільними зусиллями вдалося запобігти зриву опалювального сезону. Це був один із перших пріоритетів та першочергове завдання. До мене і по сьогодні надходять звернення від жителів міста. 26 сесій поспіль не ухвалювалося рішення, написав Сергій Сергійчук. Майже 4 мільйони гривень надійшло і на погашення заборгованості медичним працівникам Сміли. Шкода, що політичні амбіції заважали це зробити раніше. Але головне – результат, якого ми досягли, зазначив Сергійчук. Нагадаємо, що відповідне рішення щодо виділення коштів на проплату НАК «Нафтогаз України» за газ та зарплату медикам затвердили не сесійно, а проголосували 9 вересня члени виконавчого комітету Смілянської міськради. Це стало можливим після рішення комісії ТЕБ ТНС на упередження надзвичайної ситуації у місті.